Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про штрих-код. Ця історія розвивалася двома шляхами. Утім, спершу розповімо про складову винахідництва. У 1948 році Норман Джозеф Вудленд, студент магістратури Філадельфійського технологічного інституту, ламав голову над проблемою, яку поставив перед ним власник місцевої мережі крамниць – вирішити проблему фіксації касових транзакцій. Простими словами, винайти спосіб, аби пришвидшити касове обслуговування клієнтів, автоматизувавши марудний процес оформлення кожної покупки. Норман був досить кмітливим юнаком. Якось перебуваючи на відпочинку у родичів в Майамі, він сидів на пляжі та з нічев'я малював пальцями кола на піску. Коли ж ретельно пригледівся до рівчаків, зроблених на піску, то на нього раптом зійшло осяяння. Подібно до того, як в азбуці Морзе літери кодуються за допомогою крапок та тире, він міг би кодувати інформацію за допомогою тонких і грубих смужок. Назву продукту та його ціну можна закодувати колами із концентричних ліній різної товщини. Тим часом машина зможе такий код зчитувати. Ця ідея могла бути втілена у життя, але з тогочасним рівнем технологій це було надто дорого. Та згодом із розвитком комп'ютерів та лазерів Вудлендова ідея стала реальною можливістю. У 1950-х роках інженер Девід Колінс вигадав наносити на залізничні вагони кольорові лінії різної товщини, аби за допомогою спеціальних сканерів, розташованих біля колії, можна було автоматично ідентифікувати рухомий склад. На початку 70-х років інженер компанії IBM Джордж Лауер дійшов висновку, що прямокутний штрих-код буде компактнішим за кільця, який пропонував Вудленд, і розробив систему зчитування цих штрих-кодів за допомогою лазера і комп'ютера. Система працювала так швидко, що коли робітники кидали на купу мішки з квасолею, лазерний промінь зчитував коди з бірок на люту. Так вудлендові малюнки на піску стали технологічною реальністю. А друга версія впровадження штрих-коду вже була суто бюрократичною та марудною процедурою. У вересні 1969 року члени Комітету у справах адміністрування Американської асоціації виробників продовольчих товарів зустрілися з колегами з Національної асоціації мереж продуктової торгівлі. Виробники продтоварів прагнули домовитися з роздрібними торговцями про міжгалузеві коди продукції. Виробники пропонували 11-цифровий код, який би інтегрував у себе різні, вже вживані на той час системи маркування. Натомість торговці обстоювали коротший – 7-цифровий код, який можна було б зчитувати на касі за допомогою простіших і дешевших систем. Порозумітися не вдалося, і усі роз'їхалися розчарованими. Знадобилося ще багато років дипломатії і незліченних засідань усіляких комітетів, підкомітетів та спецкомітетів, аби представники американської харчової індустрії узгодили стандарт універсального продуктового коду, або УПК. Обидві історії нарешті успішно завершились у червні 1974 року біля каси у супермаркеті «Марш» у містечку Троя, що у штаті Огайо, коли касирка Шерон Бушанан зісканувала лазерним сканером штрих-код на упаковці жувальної гумки, а комп'ютер автоматично зафіксував ціну. Так народився штрих-код. Ми вважаємо, що штрих-код – це ще одна звичайна технологія, що допомагає заощадити на витратах. Супермаркети мають змогу ефективніше зорганізувати свій бізнес, а для покупців це означає нижчі ціни. А проте, як і транспортний контейнер, штрих-код не працюватиме, якщо його не інтегрувати у певну систему. Як і система контейнерних перевезень, система штрих-кодів не просто зменшує витрати. Вона розв'язує проблеми для одних і створює головний біль для інших. Ось чому бюрократична історія не менш важлива за історію винаходу. Штрих-код змінив баланс сил у торгівлі харчовими товарами. Саме тому і були потрібні всі оті засідання комітетів. І саме тому
Згоди вдалося досягти лише тоді, коли спеціалістів-технарів замінили у цих комітетах начальники їхніх начальників, тобто генеральні директори. Ставки були досить високими. Одна з проблем полягала у тому, аби переконати усіх гравців на ринку перейти на систему, яка не могла реально запрацювати, поки не сформується критична маса користувачів. Адже встановлення сканерів тоді була справою не з дешевих. Так само недешево було і змінювати дизайн упаковок, аби поставити на них штрих-коди. Бо, приміром, одна з певних компаній друкувала свої етикетки для пляшок на друкарському верстаті ще 1908 року випуску. Роздрібні торговці не хотіли встановлювати сканери, поки виробники не розмістять штрих-коди на своїх продуктах. А виробники не хотіли ставити штрих-коди на свої продукти, поки в роздрібних мережах не з'явиться достатня кількість сканерів. Тобто один одного футболили. Крім того, з часом з'ясувалося, що для деяких роздрібних торговців штрих-код робить ігрове поле не зовсім рівним. Для невеличких родинних крамниць із товарами повсякденного попиту сканер штрих-кодів то був дуже дорогий розв'язок проблем, якими вони і не надто турбувалися. Натомість гіпермаркети могли розкласти вартість сканерів на значно більше число продажів. Для них було суттєвим зменшення черг на касах, і їм треба було слідкувати ще й за рухом товарних запасів. Коли розрахункове касове обслуговування відбувається у ручному режимі, касир може взяти у клієнта гроші за товар і покласти їх до власної кишені, не зареєструвавши продаж. А сканування штрих-кодів дає змогу легко викривати такі випадки. Нарешті, у 70-х роках, коли в Америці була висока інфляція, супермаркети завдяки штрих-кодам могли змінювати ціни на продукцію, замінюючи цінник на полиці, а не переклеювати його на кожній одиниці товару. Не дивно, що у 70-80-х роках минулого століття запровадження штрих-коду відбувалося разом з експансією великих роздрібних мереж. Дані, зчитані сканерами, уможливили формування бази даних про клієнта, а відтак і появу карток лояльності. Автоматизований контроль запасів дав змогу завозити товар не заздалегідь, а саме тоді, коли треба зменшити витрати на підтримування широкого асортименту продуктів. Крамниці загалом та супермаркети, зокрема, почали універсалізуватися, продавати квіти, одяг, електроніку. У світі штрих-кодів управління таким диверсифікованим, логістично складним бізнесом значно спростилося. Мабуть, найяскравішим виявом цієї тенденції стало те, що у 1988 році мережа дешевих супермаркетів Walmart стала поряд із промтоварами продавати харчі. Сьогодні це найбільша мережа торгівлі продовольчими товарами в Америці і найбільша на планеті роздрібна мережа зі змішаним асортиментом, оборот якої в п'ятеро перевищує оборот п'яти найближчих конкурентів разом узятих. Walmart одною з перших перейшла на штрих-коди і відтоді не переставала вкладати гроші у передові комп'ютеризовані системи логістики і управління запасами. Сьогодні Walmart – головний зв'язковий між китайськими виробниками і американськими споживачами. Технологічність допомогла компанії розростися до гігантських масштабів, а гігантський масштаб означає, що вона може мати справу безпосередньо з китайськими промисловцями, аби замовляти у них великі партії дешевих товарів. З погляду китайського виробника, деякі товари є сенс виробляти навіть для одного, єдиного клієнта, якщо тільки цей клієнт – Walmart. Фанати техніки слушно говорять про історичне значення тої миті натхнення, коли Джозеф Вудленд мляво грабав пальцями пісок на пляжі у Майамі, або тих довгих годин кропіткої праці, протягом яких Джордж Лаурер удосконалював штрих-код, зробивши його таким, яким ми його знаємо сьогодні. Утім, штрих-код – це не просто зробити бізнес ефективнішим. Штрих-код сам по собі визначає, який бізнес тепер може бути ефективним. Сьогодні штрих-код перетворився на символ безособових сил і глобального капіталізму, і навіть став мішенню іронічного протесту. Ще з 1980-х років дехто, аби продемонструвати свою опозицію до панівної системи, наносить собі татуювання у вигляді штрих-коду. Ця контркультурна модна фішка віддзеркалює щось справді важливе. Оті характерні чорно-білі смужки – начебто зовсім дрібний витвір інженерної думки. Але ця дрібна технологія радикально змінила модель взаємодії між різними елементами світової економіки.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!